Це природний заказник Товтровий степ, який знаходиться у Підволочиській громаді. Він розташований на території сіл Галущинці, Жеребки та Колодіївка. Староста Галущинець Михайло Схаб показує земельні ділянки, які Підволочиська селищна рада віддала в оренду фермерському господарству. Вони знаходяться от прямо, де ті насадження, то вони так ніби їх огороджують, ті ділянки. Ще за часів колгоспу вони там були вівчарник, і там на літо виганяли отару, колгоспну отару овець. Потім стало так ніби, ну, колгоспи роздатилися, то що пішло в занепад, і та ділянка лишилась. І вона стала, ну, так, як придатна, щоб на ній щось можна було садити. Природний заказник Товтровий степ займає площу 123 гектари. З 2016 року це об'єкт природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, розповідає головний еколог області Ігор П'ятківський. Це унікальна територія, де збереглися оселища лучно-степової та петрофільні рослинності, яких, в принципі, страшні вже в багатьох місцях, і тому члени території області. А на цій ділянці збереглися і зростають ряд видів, які є в Червоній книзі України, ряд видів, які охороняються з європейськими директивами. Порушивши вимоги чинного законодавства, Підволочиська селищна рада у липні 2021 року передала майже 7 гектарів земель заказника Товтровий степ в оренду місцевому фермерському господарству, каже Ігор П'ятківський. Згідно з вимогами Земельного кодексу України, зокрема перехідними положеннями, які вступили в силу у 2021 році, землі під об'єктами природного заповідного фонду загальнодержавного значення, а це є об'єкт загальнодержавного значення, не можуть передаватися ні комунально, ні в приватну форму власності. Тобто ці землі залишаються в користуванні держави і можуть лише надаватися уповноваженим органам для цілей, які визначені положенням про заказник, тобто для здійснення природоохоронних цілей. Правоохоронці провели слідчі дії і залучили фахівців із Держекоінспекції та геокадастру, розповів держекоінспектор з охорони навколишнього середовища Василь Дуда. Суть питання – це правомірність чи неправомірність надання двох земельних ділянок оренду для ведення товарного фермерського господарства. До речі, територія цього заказника, вона має проєкт відмежування в натурі, тобто всі точки геодезичні є виставлені в натурі. Геодезисти відзначили ці дві земельні ділянки, і ці дві земельні ділянки виявилось, що вони в межах заповідного об'єкту. Складено протокол огляду, і всі матеріали були долучені до матеріалів кримінального провадження. Чому земельні ділянки передали в оренду місцевому фермерському господарству, ми запитали у голови Підволочиської селищної ради Віталія Дацька. В 16-му році, коли відбувалася децентралізація, громадам Держгеокадастр передав землі, які знаходяться поза межами населених пунктів. В нашій громаді передали понад 300 ділянок. Серед тих переданих ділянок були ділянки, оці, які ми зараз, про які ми говоримо. Вони були не оформлені як заповідник, не було зроблено ніяких обмежень. Це підтверджується державною експертизою, ліцензійним проєктантом і міжвідомчі. Документація на січень 24-го року, тобто вони не оформлені як з обмеженнями на заповідник. Відповідно, вони були розглянуті і передані фермерське господарство. Прокурор Підволочиського відділення Теребовлянської окружної прокуратури Роман Гук розповів, землі заказника Товтровий степ у комунальну власність Підволочиській селищній раді передало Головне управління Держгеокадастру в Тернопільській області. Встановлені порушення інтересів держави в сфері земельних відносин, а саме те, що неуповноваженим органом, а саме Головним управлінням геокадастру в Тернопільській області, з перевищенням повноважень передано в комунальну власність Підволочиської селищної ради дві земельні ділянки. З урахуванням цілей цих земельних ділянок можуть перебувати тільки в державній власності. У зв'язку з цим прокуратурою встановлено підстави для заявлення позову до господарського суду Тернопільської області про витребування вказаних земельних ділянок із комунальної власності в державну власність, а саме в особі Тернопільської обласної державної адміністрації. Після отримання в комунальну власність вказаних земельних ділянок природно-заповідного фонду вартістю понад 400 мільйонів гривень вони були передані в оренду фермерському господарству, а саме в липні 2021 року. У зв'язку з цим вони також підлягають вказані правочини визнанню недійсними.
Керівник обласного управління Держгеокадастру Іван Кузь розповів, коли передавали ці земельні ділянки у комунальну власність під Волочиській громаді, вони мали інше призначення. Згадані земельні ділянки були зареєстровані ще в 2013 році на підставі проведеної інвентаризації головним управлінням і визначені як землі, як категорія земель сільськогосподарського призначення, землі запасу. Тільки в 2016 році указом президента України було оголошено про створення відповідного ландшафтного заказника. Однак документація, яка визначала межі та організацію території відповідно до цього указу, була розроблена тільки в 2019 році. Відомості за результатами цієї документації в Державний земельний кадастр були внесені тільки в 2019 році. Згадані земельні ділянки були передані в комунальну форму власності тільки ще у 2018 році. Тобто передача відбулася земель сільськогосподарського призначення, а не земель природозаповідного фонду. Щоб повернути землі заказника у державну власність, скерували справу до суду, розповів Роман Гук. Господарський суд Тернопільської області відкрив провадження у справі. Перше слухання призначили на 20 лютого, розповів суддя-спікер Іван Шумський. Любов Гадомська, Андрій Міц, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.